Я також хочу подякувати українському парламенту за прийняття рішень щодо підтримки реструктуризації боргових зобов'язань країни. Коли ми прийшли в українську владу, загальний обсяг заборгованості України складав 73 мільярда американських доларів. Ми з вами провели реструктуризацію, завдяки якій списали частину боргів, а іншу частину боргів переклали на 4 роки. Я підкреслюю, не ми брали ці борги. За 4 роки колишнього режиму вони взяли 35 мільярдів американських доларів. І так, коли ми прийшли, у нас було 73 мільярда зовнішніх боргів. На сьогоднішній день сума боргових зобов'язань України складає 66 мільярдів доларів. Мінус 6 мільярдів. Це відповідь тим, які кажуть, що ми беремо кредити і збільшуємо борги. Ми навчились брати кредити і зменшувати борги. Ми беремо ці кредити виключно тому, щоб замістити дорогі кредити, які брали попередні уряди, дешевим і довшим ресурсом, і зменшити боргове навантаження. Завдяки операції реструктуризації нам вдалося на 2016 рік зменшити суму обслуговування державних боргів. Це те, що з державного бюджету ми платимо кредиторам майже на 10 мільярдів гривень. Також, шановні народні депутати, завдяки нашому спільному рішенню ми реструктуризували заборгованості українських банків, це Ощадного банку та Укрексімбанку. Ми реструктуризували заборгованість Укрзалізниці, ми реструктуризували заборгованість КБ «Південне», ми реструктуризували заборгованість Укравтодору. Тобто наше спільне завдання по зменшенню боргів і по зменшенню боргового навантаження виконується.